Я вітаю, сьогодні розкажіть, який настрій ви підняли сьогодні до нас на другий. Ну, настроєння таке середнє, ну, взагалі, іменно доволен ігрою команди. У нас завжди був хороший колектив. Просто останнє время, коли дисциплінувались, почало все виходити, і одразу почав з'являтися результат. Це радісно взагалі бачити, скажіть. У вас був такий рахунок, просто шикарний, 6-0. Коли ваш захист дав? Та ну, як-то ви розумієте, в футболі вже коли такий счет, команда вже как бы сама по себе расслабляется, но мы никогда не даем сбей. Ну так получилось. Дякую за коментарі. До зустрічі. Все добре.